У Миколаєві обирали запобіжний захід водію, який у нетверезому стані спричинив ДТП. Та друга перемога муніципального футбольного клубу «Миколаїв» у четвертому турі першої ліги. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Суд арештував водія Audi, який у стані алкогольного сп'яніння в'їхав у припаркований автомобіль, після чого зазнали травм пішоходи. Ввечері 18 серпня у Центральному районному суді йому обрали міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у 300 тисяч гривень. Нагадаємо, аварія сталася вранці 16 серпня на розі вулиць Пушкінська та Адмірала Макарова. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 35-річна жінка та її 17-річна донька зазнали травм. У зв'язку із цим матеріали кримінального провадження були кваліфіковані за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Того ж дня 37-річного водія, у крові якого виявили 1,54 проміли алкоголю, слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Прозорий шкільний бюджет для кожного користувача мережі інтернет. Миколаївська загальноосвітня школа номер 26 приєдналася до системи обліку Open School. Це перша школа на Миколаївщині, що вирішила долучитися до цієї програми. Єдина система відкритих бюджетів навчальних закладів призначена, аби вести облік благодійних внесків та витрат школи в електронній формі. На сьогодні сайти шкіл вони не дозволяють додавати дуже великий об'єм документів, сканів фінансових документів, і тому наша система в цьому буде допомагати. Також наша система вона робить всю прозорість прозорою та доступною. Будь-який час, будь-хто може зайти в профіль навчального закладу та ознайомитися, з яких джерел були фінансові надходження та куди ці фінансові надходження пішли далі. Зараз в Україні триває освітня реформа, одним із принципів якої є демократизація та налагодження співпраці з батьками, громадськістю. І, звичайно, для того, щоб батьки, громадськість, меценати, спонсори більш активно включалися в процеси фінансування, допомоги школі, для того, щоб створити краудфандингову платформу для залучення коштів на розвиток освіти, я сподіваюся, нам допоможе система відкритого прозорого бюджету. Вироби ручної роботи, ігрові і фотозони, майстер-клас з розпису медяників на площі Соборній організували благодійну акцію. Кожен ранок 31-річної Тетяни Жадан розпочинається з ін'єкцій і таблеток, за допомогою яких жінка намагається призупинити хворобу свого сина. Дмитру 1 рік і 7 місяців. У хлопчика спінальна м'язова атрофія – генетична хвороба, яка призводить до повного ослаблення усіх м'язів. На сьогодні ми приймаємо приблизно близько 20 бадів. Це ми купуємо на сайті американському, тому що в Україні немає жодного препарату, котрий могли б призначити нашій дитині. Спінальну м'язову атрофію лікують у Сполучених Штатах Америки, але вона надто дорога, говорить Тетяна Жадан. Аби допомогти Дмитру, його батько 2,5 місяці тому поїхав у Польщу. Там він сподівається отримати медичне страхування, до якого входить необхідний підтримувальний препарат. Можна отримати лікування у Сполучених Штатах Америки. Коштує воно 2 мільйони доларів 125 тисяч. Це до 2 років, якщо дитині вколоти, то вона буде повністю здоровою, абсолютно. Це генетична терапія. А в інших країнах є спінраза. На перший рік життя треба 6 ін'єкцій. Це буде приблизно коштувати десь 600 тисяч євро. Аби допомогти Дмитру Жадану, на площі Соборні організували благодійний ярмарок, майстер-клас з розпису медяників, ігрові зони. Зібрані гроші підуть на підтримувальну терапію. Ми збирались десь більше трохи місяця, тому що документи на ярмарок треба було подати раніше. Тому місяць ми вже організовувалися. У нас взагалі класні люди, насправді. Шкода, що багато на морях, дітей ось немає таких. Але я думаю, що сьогодні прийде та кількість людей, котра повинна прийти і допомогти. У нас дуже добрі люди, насправді. Для наймолодших організували конкурси. Ти що? Чи ти
Роман Буров, житель Миколаєва, про акцію дізнався з Фейсбуку. Незважаючи на робочий для себе день, чоловік приїхав на площу, аби допомогти Дмитру Жадану. Я сьогодні проїжджав тут і побачив, що ця акція дійсно йде, і повернувся і вирішив поучаствувати. Просто потрібно допомагати більше друг другу. Я не знаю як. В мене отак. Я не можу бути байдужим до дитини, яка потребує допомоги. Благодійна акція тривала до 19-ї години. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Як повідомила організаторка акції Олена Бондаренко, вчора протягом дня жителі Миколаєва пожертвували 16 589 гривень. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» здобув другу перемогу у чемпіонаті. У четвертому турі першої ліги команда Сергія Шищенка здолала Луцьку Волинь. Вже на четвертій хвилині господарі відкрили рахунок. Після розіграшу штрафного Андрій Ковальов віддав передачу низом на Владислава Бугая, а після удару півзахисника м'яч крізь ноги захисників влетів у ворота 1-0. Через 5 хвилин корабели могли подвоїти перевагу. За фол проти Владислава Бугая арбітр призначив пенальті. Форвард Миколаєва Владислав Войцеховський підійшов до 11-метрової позначки, але його удар відбив голкіпер лучан Віталій Неділько. На 21-й хвилині гості відповіли своєю атакою, яку організували гравці з Балканського півострова. З глибини пройшла довга передача на Міху Горопевшика. Словенець в дотик простелив точно на Младена Бартуловича, а хорват не схибив – 1-1. По перерві на 47-й хвилині Міха Горопевшик вже самотужки завершив атаку команди з Луцька та вивів гостей вперед. Ключовими у матчі стали 81-та та 83-та хвилини. Спочатку господарі заробили штрафний. Ігор Семенина подав, Віктор Берко замкнув. За 2 хвилини миколаївці реалізували ще один стандарт. Цього разу Ігор Семенина виконав не подачу, а прямий удар. М'яч зачепив поперечину і впав за лінію воріт. 3-2 на користь господарів. Цей гол став останнім і вирішальним у матчі. Звичайно, що програвати не дуже весело, але можна сказати по ігрі, що десь ми планували грати один футбол. Перша хвилина нам не вийшло той футбол грати. Не знаю, ми тут будемо розбиратися, бо не хочу по гарячих слідах говорити, чому я відчував, але факт того, що то, що ми домовлялись, ми не зіграли. Але вже рахунок потім складувався все одно в нашу користь, треба було чуть-чуть дотерпіти. Не знаю чому, з нашою антропометрією, ззаді з такими високими гравцями, і ми пропускаємо м'ячі зі стандартів, це питання все-таки до нас. Я вважаю, що ми заслужено. Я вважаю, що ми заслужено перемогли сьогодні. Ми дуже добре виглядали. З перших хвилин взяли ініціативу. І хороші активні дії атакувальні були. І ми почали створювати проблеми Луцьку з самого початку. Я пишаюся своєю командою, своїми хлопцями, тому що непростий матч був, складний. І я дуже радий, що ми за рахунок великих зусиль вирвали цю перемогу. У турнірній таблиці корабели шості, у їх активі 7 очок. Волинь 12-та, на рахунку лучан 4 очки. 24 серпня Миколаїв на виїзді зіграє проти 7-ї команди чемпіонату Івано-Франківського Прикарпаття. Команда Андрія Тлумака у Луцьку прийматиме одеський Чорноморець. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.